називаєте численних офшорних компаній, які приховують імена. Дуже просто, але без потрібного законодавства їх дуже легко оскаржити, додав, і в результаті повернути усі. Швидші санкції поза юридичними претензіями. Тобто чорний список росіян вже дуже скоро поділиться новими прізвищами. Їхній героїчний опір недооцінив їхнього лідера і недооцінив Заходу. Ми продовжуємо робити все, що в наших силах, щоб нашу єдність і забезпечити провал Путіна. Британія значно легше за інші європейські країни. Британський прем'єр наполягає, що Захід повинен продовжувати відключати Росію від фінансової системи світу і головне відмовлятися від російської нафти та газу. Британія значно легше за інші європейські країни відрізати постачання московських газу. Імпортує всього 4% зрідженого газу з Росії. А от у Євросоюзі залежність від РФ значно вища, аж до 40%. Ми не можемо допустити цю помилки. Ми мусимо переконатися, що енергетичні санкції не створять і неконтрольованих ризиків. Якщо ви зможете відключитися від нафти і газу зараз, це матиме величезні наслідки, в тому числі для України і всього світу. Повернути нашу залежність від газу та нафти з Росії. Потрібен час. Європа готується до перехідного періоду. Шукає нових постачальників та заміну російським вуглеводам. У Лондоні ж напередодні зустрілися прем'єр-міністри Британії, Канади та Нідерландів. Вони заявили, що саме сміливість українців надихає їх і далі посилювати санкції проти Росії. Сезон Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Вже завдали потужного удару російській економіці. Заморожено валютний резерв. Вони відкинуть федерацію на десятиліття. І це ще не кінець. Відключення багатьох банків.